На презентацію нового очисного комбайну «Сані» запросили представників майже всіх вугільних підприємств країни. Представляючи свою розробку, китайські інженери докладно розповіли про технічні характеристики комбайну. Цей комбайн має потужність 485 кВт. Відрізняється від інших коротким корпусом. Це велика перевага, адже він може працювати та адаптуватись під тонкі пласти. Велика потужність, адаптація та інтелектуалізація – його переваги. Продемонстрували агрегат і в роботі. Новий комбайн викликав зацікавленість у всіх присутніх. Виявилось, що одні вже добре знайомі з подібними, а для когось мати такий на виробництві – поки лише мрія. Враження хороші. Треба його приобрести і спробувати. У вас немає подібного такого? К сожалению, ні. Нова техніка, цікава. Ну, покажеться в роботі. Ми з китайським комбайном працювали теж, це другої фірми. Хороше, хотів би ще к секції побачити, як вони стоять, працюють. А по конвейеру хотілося, звісно, більше, щоб узнати по ньому треба працювати. Красивий поки. А як технічні характеристики? Ну, технічні – це технічні, а треба конструктивно подивитися поки. Виробники зазначають, що ця техніка – вдале поєднання ціни та якості. Спроєктована та змонтована вона з урахуванням умов того вугільного підприємства, на якому буде експлуатуватись. Дане обладнання буде експлуатуватися в 5-й южній лаві, коло номер 1, поставимо 2-4, з виймаємою мощністю 1,1 метр. Спеціалісти китайської техніки «Сані» утверджують, що виймочний комбайн візьме на себе нагрузку в 3000 тонн в сутки. Данный комбайн, как представитель Сани Украина уже говорил, является первым в Украине. Нам выпала честь первыми эксплуатировать такую технику. Техника выполнена с применением самых современных технологий. На сегодняшний день, наверное, это один из лучших комбайнов на малый пласт, на мощность пласта, на малую мощность пласта. Гірники вугільного підприємства вже встигли ознайомитися із особливостями нового комбайну. Судя по комбайну, по техніці, вона буде досягати високих производителів. Саме головне – це безпечно, що на ньому буде намного безпечніше працювати в виймочному полі. Ну, з китайськими производителями вже пройшли обучення комбайнеру або тестісаря. Монтаж нового комбайну розпочнеться найближчим часом. Планується, що вже у середині лютого він запрацює на повну.